Один військовий отримав поранення в зоні АТО. Це сталося біля Мар'їнки. Там бойовики обстрілювали позиції наших захисників зі стрілецької зброї. На Приморському напрямку було найгарячіше. Противник застосовував кулемети біля Кримського, Новоолександрів та Новозванівки і Попасне. Двічі російські найманці били з мінометів 82-го калібру по оборонцях Широкиного. З гранатометів вали вогонь біля Зайцевого, Авдіївки, Кам'янки та Верхньоторецько. За добу 22 порушення режиму тиші. Факт застосування ворогом протитанкового гранатомету зафіксований неподалік Водяного. Також варто додати, що під час вогневих провокацій з боку противника українські бійці застосовували зброю на ураження.